Закарпаттячина найбільш гостинно приймає вимушених переселенців, адже ми розуміємо, наскільки важливо зараз допомагати один одному. Відтак, у Пилипецькій громаді всі можливі приміщення переоблаштовують та готують до заселення вимушених переселенців. Ми облаштували для переселенців 3 кімнати, можемо прийняти понад 30 чоловік, так само тут тепло, затишно і можемо так само організувати всім гаряче харчування. Раніше тут були діти, виховувалися, працювали, багалися, а тепер вимушена ситуація, можемо прийняти людей. Зі всієї України можете приїжджати до нас, будемо раді вас зустріти, тепло зустріти. У садочку тепло, чисто і затишно. Ще донедавна тут лунав дитячий сміх, а зараз приміщення слугуватиме домом для тих, хто вимушений був покинути свою рідну домівку. Тут цілодобово чергують місцеві жителі. 24/7 готові простягнути руку допомоги кожному, хто цього потребує. Я працюю в цьому закладі, чергую. Ми в будь-який час чекаємо людей. Я їм тут все покажу, ознайомлю їх. Будемо чекати. Є де помитись, є ванна, є тепла вода, є унітази, все, всі удобства. І їдальня також є? Так, їдальня також є. Є плитка, на якій можна готувати, є все. Не всі люди, які приїжджають сюди, тікаючи від війни, мають матеріальну можливість заселятися у приватні сектори. Проте дах над головою та елементарні умови для життя тут забезпечують кожному. Дуже багато у селищі, в селі, в нашому територіальній громаді є багато переселенців, яких треба і потребують допомоги, які потребують тепла, потребують психологічної допомоги. І хочу сказати, що ми раді будемо надати такі умови. Хочу сказати, що у частному секторі вже майже все зайнято, а ми готові прийняти до нас людей. Гостей громади, в свою чергу, просять ставитися з порозумінням, бути толерантними один до одного та більш скромними у своїх вимогах.